Так, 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 тако, тако. Саме тако сьогодні ми будемо робити в кулінарні. З вами я, Даніл Антончик, і шеф-кухар мексиканського ресторану Олександр. І так, дорогі друзі, сьогодні ми будемо готувати тако. Так як в Мексиці роблять це зі свіжих тортілій, заворачивая начинку в них, ми робити будемо це в сушених. І так, що нам для цього понадобиться? Свіжий лист салата, помідор, болгарський перець, звісно ж, огурець. Нарізаємо крупно огурець. Далі, помідор. Сеньор помідор, бо ми ж в Мексиці. Болгарський перець. В Мексиці теж болгарський перець коштує? В Мексиці в основному використовують острий перець, чілі. Але наші шлуночки не готові для цього. Ми додаємо сюди соєвий соус і немного оліхового масла. Це горіхова олія? Олівкова. А, олівкова, вибачте. Олівкова олія. Підготуємо салат. Нарвемо в тако. Рви, Олександр. Салат у нас готовий. Висипаємо овочі. Да, це більш вегетаріанське блюдо. Але в тако є... От. Сир фета. Висипаємо. Можем положить сюда лучок, в моем случае это лук маринованный сверху. И тако с овощами и фетой готов. Спробуем его. Как к этому подступитесь? Так. И здесь. Что, спробуем. На вкус как помидор. Смачний наборчик. Смачно. Дуже. Легкості цього тако позаздрить навіть Джесіка Альба. Друзі, смачного вам ранку, гарного дня і будьте щасливі та любіть один одного. Ще побачимось у кулінарні. З вами був Даніл Антончик і Олександр. Пока!